Pochyliłaśa, czegoś nasza, slavna Ukraina, nażurilaśa. На мирну акцію. Сюди прийшли всі небайдужі люди. З великим сумом і співчуттям ми разом із рештою світу спостерігаємо, як випробовується свобода та цілісність нашої країни. Без вільної України не може бути вільного світу. Ми це знаємо, і ми будемо боротися за свободу і самовизначення. Наша мета тут головною мірою привернути увагу всього світу до нашого болю, до злочину проти людей, про котрі неможливо мовчати, навіть якщо ми з маленького міста. Міста, котре зробило більше, ніж саме є, для захисту українців. Нас тут багато, і ми із різних регіонів України. Всі ми полишили свої домівки, щоб захистити своїх дітей від жахів і трагізму війни. Подивіться, скільки міст та регіонів України присутні саме зараз. Деяким з нас вже нема куди повертатися. В деяких вже немає сусідів і навіть родичів, синів, доньок, дітей, батьків, дідусів і бабусь. Dziś wszyscy zebraliśmy się tutaj na pokojową akcję. Wszyscy przybyli tu nieobojętni. Z wielkim smutkiem i współczuciem my, wraz z resztą świata, jesteśmy świadkami próby utrzymania wolności i integralności naszego kraju. Nie ma wolnego świata bez wolnej Ukrainy. Wiemy o tym i będziemy walczyć o wolność i samostanowienie. Naszym celem jest przyciągnięcie uwagi całego świata do naszego bólu za zbrodnie przeciwko ludziom. Nie da się milczeć, nawet jeśli pochodzimy z małego miasteczka. Ludzie stąd zrobili już więcej, niż można by sobie wyobrazić, aby chronić Ukraińców. Jest nas tu wielu i jesteśmy z różnych regionów Ukrainy. Wszyscy opuściliśmy nasze domy, aby chronić nasze dzieci przed okropnościami i tragediami wojny. Zobaczcie, ile miast i regionów Ukrainy jest tu teraz obecnych. Niektórzy z nas nie mają już dokąd wrócić. Niektórzy nie mają już sąsiadów, nawet krewnych, synów, córek, dzieci, rodziców, dziadków. Kijów, Bucha, Charków, Irpin, Cherson, Mariupol, Zaporizhia, Krivyi Rih, Дніпро, Львів, Миколаїв, Житомир, Тернопіль, Чернігів, Одеса, Гостомель, Донецьк, Луганськ, Бучмани, Павлоград, Кременчук, Полтава, Світловодськ, Кам'янське, Чернівці, Бровари, Новомосковськ. Кожен з нас залишив своє серце в Україні. Кожен з нас залишив своє серце в Україні. Ховати все життя, притулити до себе, плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат. Невідомість податися, ти знаєш, я.
трошки починати, ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль тому ви поведете живі, поведете додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де ви зараз не були. Ви частинка України, але не завкого. Віря тебе також мати, вона також знає, як це діток рятувати, коли серце розриває. Скільки ще потрібно жорстоко вбитих і понівечених жертв, щоб допомогти закрити небо над Україною? Стоп, Путін! Вже запізно то кричати. Стоп, політика всього світу, котра створила Путіна. Тисячі мирних людей віддають своє життя прямо зараз. І це не повинно пройти даремно, бо то ціна за змогу усьому світу об'єднатися, звернути увагу на головну цінність у світі – повагу до життя у всілякому його прояві. Коли це стане перевагою в політиці кожної країни, тоді з'явиться шанс створити світ без путіних. В усіх країнах з'являться пам'ятки про ці події, котрі будуть нагадувати усім нам про повагу до життя. Ілу jeszcze brutalnie zabitych i okaleczonych ofiar potrzeba, aby zamknąć niebo nad Ukrainą? Stop Putinowi! Za późno, żeby krzyczeć, zatrzymaj politykę świata, która stworzyła Putina. Tysiące cywilów oddają teraz swoje życie i nie powinno to pójść na marne, bo to cena zjednoczenia świata. Zwróćmy uwagę na główną wartość na tym świecie. Szacunek dla życia we wszystkich jego przejawach. Gdy tylko stanie się to atutem w polityce każdego kraju, będzie szansa na stworzenie świata bez Putina. Wszystkie kraje będą pamiętały o tych wydarzeniach, które zawsze będą przypominały nam o szacunku dla życia. Ale my nie boimy się. Ale my, Ukraińcy, wogień wojny rozpalił w naszych sercach polumia боротьби та перемоги. Дякуємо кожному воїну, хто сьогодні захищає нашу країну. Будь то Збройні Сили України, чи територіальна оборона, або добровільні угрупування, будь то громадські організації, чи благодійні фонди, волонтери, або просто люди, які допомагають словом, ділом, коштами. Ми дуже добре розуміємо важливість та цінність вашої щоденної праці. Слава Україні! Але ми ще не боїмо. Ми jesteśmy українцями. Płomienie wojny rozpaliły w naszych sercach odwagę do walki i wiarę w zwycięstwo. Dziękujemy każdemu żołnierzowi, który dziś broni naszego kraju. Czy są to siły zbrojne Ukrainy, czy obrona terytorialna, czy formacje ochotnicze, czy ludzie, którzy pomagają słowem, czy nami pieniędzmi. W pełni rozumiemy wagę i wartość każdej codziennej pracy. Chwała Ukrainie, chwała bohaterom. Jesteśmy wdzięczni wszystkim naszym sojusznikom, krajom wolnego świata, które jednogłośnie wspierają Ukrainę w tych trudnych dniach. Polska jako jeden z pierwszych krajów podała nam pomocną dłoń. Stała się dla nas prawdziwą siostrą. Potwierdzamy, że poparcie Polaków dla Ukrainy jest niezachwiane i niezmierzone. W imieniu wielu Ukraińców wyrażamy naszą szczerą wdzięczność. Ukraina i Polska to nie tylko sąsiednie kraje, ale dwa narody, których historia często pokazuje, że ich los jest wspólny. Dzięki niezłomnemu duchowi patriotycznej jedności, spójności i ciężkiej pracy Polacy nie tylko ożywili swój kraj, ale także przeszli trudną drogę transformacji. Zdołali stworzyć nowoczesne, demokratyczne, europejskie państwo. Wyrażamy naszą serdeczną wdzięczność za waszą pracę i braterską solidarność. Serdecznie dziękujemy Polakom, państwu polskiemu i polskim organizacjom, które włączyły się w pomoc. Teraz każdy Ukrainiec wie, kto jest dla nas narodem braterskim. Każda wiadomość, jesteś bezpieczny, to miłość, którą czujemy i której naprawdę potrzebujemy teraz. Dziękuję w imieniu wszystkich Ukraińców. Jesteście niesamowici. Dobroć ludzka jest dla nas w tych trudnych czasach nieoceniona.
Razem na pewno wygramy, bo mamy po swojej stronie siłę życzliwości, troski i miłości. Wspólnie budujemy Europę bez podziałów i linii. Chwała Ukrainie! Wielkie dzięki dla Polski! Razem jesteśmy silni! Sława Ukrainie! Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаки. Вони ніжно встроїли у спину, увірвавшись на хабну ручі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються щезнути плахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так. Ми дякуємо всім організаторам цього флешмобу. Ми дякуємо всім учасникам, всім небайдужим, хто доєднався. Сподіваємося, що небо над Україною все-таки зачинить. Сподіваємося на нашу швидку перемогу. Дякуємо усім. Слава Україні! Окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, що лаптя посьорбати долбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. Сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини, залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар. Байрактар.